Окрім богослужінь з нагоди православних свят, у Києво-Печерській лаврі молилися за мир. У молебні взяли участь усі охочі, кому не байдужа доля країни. Присутні зазначили, що у так званий день тиші вирішили провести час у молитві. Ми сьогодні тут зібралися всі наші команди. З одною цілею, з головною цілею, яка стоїть перед кожним із нас. Зробити все, щоб як можна швидше повернути мир в Україну. Божа допомога має в будь-якій справі, яку робить людина. Без Божої допомоги, без Божого слова, без благословіння. Ну, так заведено. У нас не можна починати будь-яку справу. А сьогодні ще й прекрасне свято теплого Олексія, чоловіка Божого. І таке традиційне свято, яке означає, що зима закінчилася. Давайте ми з вами змінимо своє життя в кращу сторону. Саме краще треба починати з себе, з покаяння, з молитви, не красти, не обманювати, не робити лихе біди людям, тому що це повернеться вам сторіцею. Храни вас і Господь, і Боже благословіння, нехай оберігає вас.